Вітаю всіх, хто спостерігає за подіями російсько-української війни, яку в Росії сором'язливо називають спеціальною військовою операцією, знають, що бої на фронті досягли величезної напруги і жорстокості. Особливо це відчувається після успішних дій Збройних сил України в Харківській області, під Балаклеєю, Куп'янськом, Лиманом, а також на Південному, Херсонському напрямку. Росія несе відчутні втрати в живій силі і техніці, а також втрати сотень і навіть тисяч квадратних кілометрів раніше захоплених територій. У Росії проблеми з відновленням загиблих солдатів і офіцерів. Ще жорсткіше кажучи, вбито і поранено багато росіян, і в військах нестача особового складу. Як же Росія хоче компенсувати ці втрати і докомплектувати свої бойові частини та підрозділи? З одного боку, Російська Федерація пішла знайомим шляхом, оголосивши частково, в лапках безумовно, мобілізацію. Чому частково в лапках? Да тому, що під цією вивіскою російська армія буде залишати свої лави стільки новобранців, скільки буде вважати за потрібне, і не перед ким звітувати не буде. А з іншого боку, Росія показала немовби оригінальність і нестандартність дій. Одіозний так званий кухар Путіна, пан Пригожин, почав їздити по російським в'язницям та колоніям і вербувати в свою приватну військову компанію «Вагнер» відвертих кримінальників. При цьому новобранцям обіцяють амністію та інші преференції. Це жахливе порушення діючих російських законів. Та до цього порушення законів Росії не звикати. Приходять на згадку паралелі з аналогічним підрозділом німецького вермахту часів Другої світової війни, створений відвертим нацистом та гітлерцем Оскаром Дерлівангером. Ця банда есесівців була сформована ще на початку Другої світової війни із складу в'язнів німецьких в'язниць, професійних браконьєрів. Вона приймала участь в каральних акціях на окупованих територіях, так в прямих бойових діях. Її незмінний командир Оскар Паль Дерлівангер, за прізвищем якого і називався цей каральний підрозділ, мав постійні проблеми з законом, до того ж по кримінальним статтям. В цьому його можна вважати духовним та ідеологічним попередником власника ПВК «Вагнер» пана Пригожина, який також не товаришував законом. Докладно о діяльності Оскара Дерлівангера глядачі каналу можуть самостійно почитати в Вікіпедії та інших матеріалах інтернету, якщо буде цікавість до цієї персони фашистської Німеччини. Я тільки зауважу про закінчення життєвого шляху цього персонажу. Він потрапив у полон до союзників і був вбитий без суда та слідства польськими солдатами, як помста за придушення його підрозділом Варшавського повстання. Як кажуть, собаці – собача смерть. Пан Пригожин також сформував приватну військову компанію «Вагнер», яка засвітилась і в Сирії, і в Україні, і в інших частах світу. Та я сподіваюся, що його доля буде більш цивілізована, і після закінчення війни він постане перед судом і дасть свідчення про те, як працювала вся російська агресивна окупаційна машина, і лише потому отримує законний вирок суду. Мені потрапила на очі в інтернеті досить цікава, колоритна і показова фотографія пана Пригожина. Я вбудую відеоряд цього ролика. На цьому фото, яке зроблено, напевно, про холодну погоду, пан Пригожин одягнутий в теплу куртку. І на куртці, в верхньому одязі, висять три зірки героя – Росії, ДНР і ЛНР. Я спочатку подумав, що, можливо, одна з зірок героя – це білоруси. Але ні, ДНР і ЛНР. І вони нацеплені, по-іншому не скажеш, на верхній одяг. Звертаюсь до глядачів і слухачів цього відео. Хто-небудь з вас коли-небудь в реальному житті чи навіть в історичних фільмах бачив носіння нагород на шинелі, пальто, плащі, куртці? Особливо я жодного разу. Згадується один студентсько-інженерний жарт. Після закінчення вищого учбового закладу разом з дипломом видається нагрудний знак інженера в просторіччі ромбік. Так от, випускники вишів жартують, що останньою стадією деградації інженера є носіння такого знаку ромбіка на одязі. Іншими словами, інженеру немає більше, чим довести свій освітній рівень, окрім нагрудного значка. Те саме і пан Пригожин. Його геройство видно лише на одязі. Як жартував в таких випадках мій дідусь, герой і мухи за ним роєм. А пам'ятаєте, на яку субстанцію летять мухи? Отож то.
Але ми відволіклись. В цьому відео ми не будемо докладно розповідати про діяльність цих частин ПВК «Вагнер» і бригади СС «Дерельвангер». Тільки зауважу, що практично всі есесівці гітлерівського підрозділу загинули в боях. Скільки залишиться в живих вагнерівців до кінця війни, не берусь передбачати. Час покаже. Наша мета – провести паралелі між цими російським і німецьким підрозділами і між цими російським і німецьким керівниками. А висновки нехай глядачі і слухачі роблять самостійно. Ми не няньки, що все докладно розжовувати. Ставте лайки, якщо відео викликало зацікавленість. Ставте дизлайки, якщо не згодні з автором. Пишіть коментарі з підтримкою автора відео чи заперечення позиції автора. Підписуйтесь на канал, щоб наближити закінчення цієї жахливої війни. До наступної зустрічі. До наступного відео.